Сьогодні свої 105 років відзначила мешканка Саксаганського району Євдокія Федорівна Швець. Ювілярка родом із Кіровоградщини. Утім, саме Кривий Ріг став для неї містом довжиною в життя. У 32-му році переїхала в місто Кривий Ріг всією сім'єю. Їх було 7 дітей. Батько воював, прийшов в 45-му. З війни. Діамантова цифра у паспорті зібрала родину та усіх, хто хотів привітати ювілярку зі 105-м днем народження. Телекіпне, вам букет цвітов від мера, здоров'я, благополуччя і цінний подаруночок вам. Теплі слова й привітання лунали й від найдорожчих людей. Родичі про Євдокію Федорівну відгукуються як про найбільшого командира в родині. Її єдиний 80-літній син Володимир Семенович розповідає, у родині Євдокія Федорівна – перша довгожителька. Та особливих таємниць довголіття діамантова ювілярка не має. Моя мама – сама краща. Добра, відзивчива. Вона не нервничала, в основному спокійна, здоровий образ житті. 14 серпня у родині Швеців – подвійне свято поколінь. Крім ювілею Євдокії Федорівни, день народження святкує її невістка Тетяна. У пам'яті 14-річного Костика чимало епізодів із прабабусею. Хлопчик розповідає, вона повсякчас була у справах. Однак порядкуючи в квітниці й на городі, залишалася турботливою та доброю. Коли я був маленький, то я приїжджав на Гдацівку і бігав з сестрою по городу. Вона там хазяйством займалася. Свій 105-й день народження Євдокія Семенівна зустріла в день, коли ніжно сяє серпневе сонце. А сонячні й теплі побажання лунали ще на довгий-довгий вік. Ірина Павленко, Володимир Нестор. Цей день.